Карма – прекрасне поняття, яке перекладається з санскриту як «відплата». Суть карми полягає у тому, що рано чи пізно в нашій долі відіб'ються наші ж такі діяння. І схоже, що скоро карма наздожене вічного борця за свободу слова Шуфрича Нестора Івановича. Мене звати Ігор Гаврищак, і тиждень завершимо такими новинами. Лише Цукерберг може впоратись з такими, як Андрій Портнов. Персонаж Жуля Верна з'явився в офісі президента України. Рівно 17 років тому Леонід Кучма записав своє знамените новорічне привітання з внуком і собакою. Кажуть, побачивши, які гарні собаки у великій політиці, туди захотів молодий юрист Андрій Портнов. І вже на наступних парламентських виборах став народним депутатом. А міг же Данилович записати те звернення просто із внуком, без пса. Україна – країна можливостей. Ти можеш ховатись від звинувачень у державній зраді та незаконному збагаченні. Вжик, і ти вже журналіст, і навіть блогер. Тех, кто задает вопрос о принадлежности Крыма, надо сразу бить в наглое и тупое патриотическое рыло. За тупость, немытые рожи и манию величия. Забыл сказать, и улицы в честь героев Майдана пора потихоньку назад переименовывать. Це мерзость. Наразі Андрій Портнов продовжує випорожнятись в Телеграм. А от одна соцмережа віднедавна стала чистішою. Фейсбук видалив аккаунт Портнова. Найвірогідніше, то захисники тварин постарались. Тому що звичайна людина, дивлячись на собаку, бачить собаку. А в голові Портнова все по-іншому. Що й доводить його переписка. Закончений п***, в тупий рот тебе не вип***ли ще на роботі. Я скоро жорстко в***, собака п***ная. А якщо ще проще, в***, в тупий собачий рот. До слова, 17-го року в Україні вели кримінальну відповідальність за знущання над тваринами. Портнов тоді переховувався і може не знати, що за його вподобання йому світить до 8 років. Хоча для того, щоб посадити Портнова за будь-якою статтею, потрібно принаймні бажання, бо один прокурор не дозбирав доказів, мабуть, з якоїсь неписаної солідарності. А при новій владі цей кінолог взагалі повернувся до України. Конфіденційною інформацією володіє раніше, ніж ДБР, а Офісу прокурора обіцяє приблизно те ж, що й собачкам. Друзі, це була іменно моя переписка. І я повторно присоединяюсь ко всім словам цієї переписки за єдиним виключенням. Прошу генерального прокурора розпространити її і на себе. Змінити ситуацію може хіба ще новіша влада, яка вже довела, що може собі дати раду із Портновим. Вітайте наступного президента України Марка Едвардовича Цукерберга. Дещо несподівано, але то в стилі української політики. Мультимільйонери у нас президентські вибори вигравали. Щодо національної приналежності посадовців теж жодних застережень немає. У мене єврейська кров. Та ще й походить кандидат із патріотичного краю. Прабабуся засновника соціальної мережі Facebook Марка Цукерберга народилася в місті Сколе Львівської області. Може, хоч це й остаточно забанить любителя собак. Бо якщо ні, то доведеться хтивого сластолюбця, хіба що на живця, ловити. Німецький письменник Ліон Фейхтвангер свого часу сказав: «Талановита людина талановита у всьому». І хоч між датами його смерті і народженням Олександра Дубинського 13 років, німецький єврей, напевне, мав на увазі саме майбутнього талановитого журналіста, а згодом і не менш обдарованого народного депутата від «Слуги народу». Бо чим би не займався у своєму житті Сашко, у нього не лише все виходить чудово, але й приносить чималі прибутки. От хоча б узяти журналістику. Виявляється, на ній можна заробляти мільйони гривень. Деталі у цифрах. 3. Таку кількість автомобілів отримав у подарунок від мами народний депутат Олександр Дубинський. Вартість цих грудневих дарунків склала сумарно понад 2,5 мільйони гривень. Попри любов до швидкості, мама подарувала синові слузі Mercedes-Benz 2009 року вартістю понад 1,2 мільйона гривень.
Toyota Land Cruiser 2013-го – 1 мільйон 100 тисяч гривень. Ще 350 тисяч гривень коштує Mercedes-Benz E55. Утім, Дубинському цього виявилось мало, і на початку січня обранець придбав ще Cadillac за 1 мільйон 100 тисяч гривень. Тож тепер в сім'ї Дубинських налічується якихось 18 автомобілів. Слово «карма» перекладається з санскриту як «відплата». В індуїзмі та буддизмі це універсальний закон Всесвіту, який визначає долю людини в залежності від її добрих або поганих вчинків. Карма сліпа і від неї не втекти нікому, ким би ти не був. Хоч бідняком, хоч королем, хоч Нестором Шуфричем. Тим більше Нестором Шуфричем. 386 днів, а це майже рік і місяць минули відтоді, як востаннє били Нестора Шуфрича. І це майже рекорд. Адже до цього часу екс-регіонал періодично потрапляв у всілякі конфліктні ситуації, з яких не завжди виходив неушкодженим. Ну, а найвідомішим побиттям любителя диктаторських законів стали пригоди Шуфрича в Одесі у 2014-му. Дайте коридор! Але тут виникає питання. Чому так не щастить саме Нестору Івановичу? Звісно, завжди можна сказати. Якщо наша морда требує кирпича, в течение дня завжди знайдеться какой-то сердобольний чоловік. Із цим важко посперечатись. Але хотілося б ще якихось пояснень. І вісті, схоже, їх знайшли. It's karma, baby. Так, карма. Відплата. За це. За це. Ну і, мабуть, за те, що не потрапило у об'єктив камери. У 2013 році нардеп Шуфрич розважався вбивством тварин у Намібії. Як переконують у його прес-службі, легальним і навіть корисним. Нестор Шуфрич подчеркнув, що предметом його охотничого інтереса являлись исключительно самці зрелого возраста, потерявшие способность давать потомство и предоставляющие опасность как для более молодых самцов, так и для местных жителей в округе. Але в карми, як відомо, специфічне почуття гумору. Тим більше, що під визначення самця зрілого віку, який може становити небезпеку, потрапляють не лише чорні носороги, антилопи та леопарди, а й сам Нестор Шуфрич, який за рік після поїздки в Намібію зміг добре зрозуміти, як почуває себе тварина на сафарі. Ну і, звісно, можна вірити або не вірити у життя після смерті, але як виглядатиме особисте пекло Нестора Івановича, можна вже припустити. У творі Жюля Верна «Діти капітана Гранта» є персонаж Паганель. Географ, який завжди помиляється. Наприклад, Японію вніс на карту Америки, вчив португальську замість іспанської і плутав Австралію з Новою Зеландією. Та, схоже, Паганель існує і у наші дні. І працює він у команді чинного гаранта, блукаючи коридорами Офісу Президента. Приблизно така реакція у команди Зеленського, коли треба готувати закордонні візити президента. Тому Литву ілюстрували прапором Латвії, називали Торонто столицею Канади, а не Отаву. Тепер от знову дісталось країні кленового листя. Її назвали Канадія. Одним словом, є підозра, що президент якогось такого собі географічного радника найняв. Одно слово – румин. Так він болгарин. Да? Какая разница? Звичайно, можна вважати, що це опечатка, а якщо ні, і це обмовка по Фройду. Канадія. Надія на постійну підтримку нашої країни. Канада виділить 25 мільйонів доларів на підтримку реформ в Україні. Головне, щоб йшлось не про іншу надію. Бабах. Та все ж географічні помилки в одну літеру можуть Зеленського неодноразово ставити у незручне становище. Особливо зараз важливо не наплутати Іран та Ірак. Замість відпочинку в Омані президент може потрапити в Ємен. Чи, будучи в Ірландії, вірити, що ти в Ісландії? Ну і це ще не найгірше, бо замість африканського Чаду команда «З» закине президента у Чад. Замість поїздки в Катар йому може світити поїздка на катері. Чи ще гірше, доведеться пляжі Куби поміняти на більш притаманну для Ляшка купу. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось.